Сьогодні буду готувати шампіньйони запечені з сиром та копченою куркою. Для цього я взяла шампіньйони не почищені, вони у мене 430 грамів важать. І зараз я їх почищу від ніжок та потрібно помити. Почистила від ніжок, ніжки дуже легко відриваються. Без ніжок не миті шампіньйони 320 грамів. Грибочки я помила і поклала у форму для запікання. Для начинки мені знадобиться шампіньйони ніжки, сметана, куряче філе підкопчене, цибулька, чесничок один зубчик і плавлений сирок. Цибульку покришила кубиком, наливаю на сковорідку олії та на середньому вогні підсмажую її до прозорого вигляду. Шампіньйони теж покришила на дрібний кубик. Ніжки шампіньйонів мається на увазі. Цибулька стала прозорою. Додала до неї ніжки шампіньйонів. Обсмажую. Коли наша підсмажка почала бути золотого кольору, ми сюди додаємо покришену кубиком дрібним курочку і чесничок. І перемішуємо. І одразу додаю 2 столові ложечки сметани. Та підсмажую пару хвилинок. Начинку я солити не буду. Шапочки шампіньйонів я присолила і поперчила всередині. А тепер викладаю сюди начинку. Начинку я викладаю над сковорідкою, чайною ложечкою. Сир натерла на крупній терці. У мене ковбасний сир підкопчений, а ви можете брати абсолютно будь-який твердий сир. Грибочки посипала тертим сиром. І тепер ставимо у духову шафу на 200 градусів на 25-30 хвилинок. Чекаємо, поки підрум'яниться грибочок зверху. Пройшло 25 хвилинок і шампіньйони готові. Ароматна, гарна та смачна страва. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Я думаю, вам дуже сподобається. Слава Україні!